А ну подожди, дай я сниму. Подождите. Зрадника втікача Олега Царьова підстрелили в Криму. Близько опівночі в'їзд до санаторію Кіров у Ялті, де мешкає колаборант, перекрили машини швидкої та окупаційної поліції. Родичі Царьова стверджують, що стріляли двічі. Тепер він в реанімації у тяжкому стані, бо поки чекав медиків, знепритомнів з великою крововтратою. Винних буцімто шукають, але, можливо, охочі вполювати балакучого зрадника є і серед росіян. Так что, Олег, я к тебе хорошо отношусь. Ну, успокойся чуть-чуть, а главное, не играй в игры между российскими силовыми структурами, потому что они между собой договорятся. А те, кто окажется между ними, могут обратиться в труху, в прах. ФСБ порушила справу за фактом замаху дослівно на державного діяча. Це ініціював особисто шеф слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін. Що? Крім специфічних познань в історії, Олег Царьов – добірний колаборант. Після втечі Віктора Януковича до Росії та падіння його режиму Царьов пропагував ідеї окупації півдня та сходу України у так звану Новоросію. На початок повномасштабного вторгнення 2022 року окупанти планували зробити його частиною маріонеткового керівництва України. Разом із російською армією Олег Царьов знімався у пропагандистських роликах в окупованих селах Київщини. А в травні минулого року Шевченківський райсуд Києва заочно засудив Царьова до 12 років тюрми. Але за іншими звинуваченнями йому може світити довічне. Частину винищувачів на кримському литовищі Бельбек замінили намальованими. Це на супутникових знімках помітив осінт-аналітик М.Т. Андерсон. Він зауважив винищувачі та штурмовики Су-27, Су-30 та Су-34. Є й 8 Міг-31, які здатні нести аеробалістичні ракети «Кинджал». Але половина бортів – фейк. Вони просто намальовані на лінії польоту, про що свідчить відсутність тіней. Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що росіяни перекидають частину авіації з окупованого Криму після вдалого ураження аеродромів Бердянська та Луганська ракетами «Атакамс». Рублями чи бартером, але торгувати треба. Представник окупованого Криму при російському президентові Георгій Мурадов запевняє, що вільні шляхи для торговельного судноплавства з півостровом шукають африканські країни. Скільки їх та приклад хоча б однієї окупант не навів, але вже розписав невимовні перспективи такої торгівлі, бо, мовляв, від африканського континенту до Кримського берега лише 4 дні морем. Розрахунок планують рублями, валютами дружніх країн, яких на пальцях порахувати, а також взаємозаліком товарів, тобто бартером. Захисник Кремли та українських військовополонених знову на волі. Під стінами спецприймача у Сімферополі Олексія Ладіна зустріли колеги та знайомі. 14 діб адвоката тримали в російській буцегарні за звинуваченнями в демонстрації екстремістської символіки. У дописі Ладіна на Фейсбук 6-річної давнини, де зображені кримсько-татарська тамга та український тризуб, окупанти вгледіли символіку добровольчого батальйону імені Номана Челібіджихана. Ще 40 тисяч рублів штрафу адвокат дістав за нібито дискредитацію російської армії. Є основания полагать, что мое задержание связано с моей адвокатской деятельностью и с теми делами, которые я веду. Дела, я бы сказал, политической направленности.
Чутливими для окупантів процесами є судилища над кримсько-татарськими політв'язнями та українськими військовополоненими, де Олексій Ладін є захисником бранців. За 2 тижні, поки адвокат був в неволі, у Південному окружному військовому суді мали відбутися 2 засідання, які довелося перенести. Как только я смог, я через коллег уведомил суд, что я объективно не могу прийти на эти судебные заседания. Ну и множество всех иных дел, в том числе и на предварительном следствии. То есть, на самом деле, полный ущерб, да, моей работе и, самое главное, правам моих подзащитных. В настоящий момент я буду продолжать осуществлять свою деятельность в качестве адвоката и осуществлять защиту своих подзащитных. Колега Олексія Ладіна Еміль Корбєдінов розповів, що має враження, ніби окупаційна влада усіляко намагається вибити Ладіна зі справ заручників, ба більше намагаються завадити йому адвокатувати, анулювавши дозвіл на роботу. Власне, і схопили Олексія Ладіна по поверненню до Криму з засідання в Ростові-на-Дону. Цікаво, що єдиний, хто мав кадри затримання адвоката, був доносчик ФСБ і колаборант Олександр Таліпов.